Майже 10 тисяч закарпатців сьогодні мають статус безробітних. Більше 8 тисяч отримують допомогу по безробіттю. До початку пандемії ця цифра була в рази менша, розповідають у центрі зайнятості. Це є тут значна кількість тих людей, які вони, ну, в зв'язку з карантином звернулися у службу зайнятості. Експерти говорять, що після завершення карантину за місяць-три, це по інформації роботодавців, вони, підприємства, відновлять свою роботу. І саме тому звертатися до нас буде можна іще 30 днів. У рази скоротилося і різноманіття вакансій. До карантину пропозицій для роботи від роботодавців було 5356, нині вакансій – 1515. Але ж разом з тим у нас іде, шановні колеги, працевлаштування. За період карантину 1398 закарпатців працевлаштувалися. Які це? Де вони працевлаштувалися? Разом з тим, закарпатці, які через пандемію коронавірусу залишилися без роботи, можуть претендувати на фінансову компенсацію. Частину виплат для зарплати співробітникам роботодавцям компенсує держава. На Закарпатті по таку допомогу звернулося вже чимало роботодавців. 407 з них вже отримали позитивні рішення. Виплату отримує понад 6 тисяч їх працівників. Подає наказ, з якого числа він призупинив цю роботу, бере відповідну довідку з податкової про те, що на початок карантину або призупинення роботи він не менше як 6 місяців був платником. Відповідно подає список тих, свій наказ, коли він призупинив список людей. Протягом 3 днів ми приймаємо рішення позитивне або негативне. Віднедавна із заявами по допомогу можуть звертатися і ФОПи. Центри зайнятості області працюють у карантинному режимі. Будівлі – масковий режим. Також свої заяви відвідувачі можуть залишати у спеціальних скриньках, встановлених на вході. Звертатися можна й за допомогою мобільного додатку «Дія».